Піар за бюджетні гроші. Комітет виборців України назвав політичні сили, які значну частину державних коштів витрачають на саморекламу. Зробити це вдалося завдяки аналізу фінансових звітів парламентських партій у період з квітня до червня 2017 року. Відтак очолили рейтинг «Самопоміч», «Радикальна партія Ляшка» та «Опозиційний блок». Для прикладу, «Самопоміч» витратила за 3 місяці майже 20 мільйонів гривень, із яких 98% склали кошти держбюджету, а 26% цієї суми пішли на видавничу діяльність, тобто друк та розповсюдження партійної газети. Більше 1 мільйона – на рекламу на телебаченні та радіо. Найбільше державних коштів упродовж 3 місяців витратила пропрезидентська партія «Блок Петра Порошенка» – аж 22 мільйони гривень. Пішли вони, як зазначає Комітет виборців України, на утримання місцевих організацій партій, заробітну плату та оплату послуг.